30 жовтня Свята Церква згадує пам'ять пророка Божого Осії, святих мучеників-безрібників Кузьми і Дам'яна Аравійських та преподобномученика Андрія, архієпископа Крицького. Святий пророк Осія жив у 9 столітті до Різдва Христового в Царстві Ізраїльському і був сучасником святих пророків Ісаї, Михея і Амоса. В його час багато одноплемінників, забувши істинного Бога, поклонялися ідолам. Святий пророк Осія своїми мудрими настановами знову навертав їх до благочестя. Викриваючи нечестиві вчинки жителів Ізраїлю, пророк сповіщав їм великі лиха від чужинців і переселення у асирійський полон. Майже за 1000 років до пришестя Спасителя святий пророк за натхненням Святого Духа передбачив, що припиниться старозавітне жертвоприношення і не буде Ааронового священства. Говорив Осія й про Христа, що він повернеться з Єгипту, що через 3 дні воскресне і переможе смерть. Пророцтва святого Осії включені в число книг Святого Письма. Пророче служіння святого Осії тривало понад 60 років. У глибокій старості святий пророк помер, все своє життя присвятивши служінню Богу. Святі мученики-безсрібники Косьма і Дем'ян Аравійський ходили по містах і селах, проповідуючи Христа і зцілювали хворих в його ім'я. За надану допомогу святі не брали ніякої плати. У Кілікії язичники схопили святих мучеників і привели до правителя Лісія. За відмову зректися християнської віри правитель наказав бити святих, а потім втопити в морі. Але ангел Божий виніс їх з безодні на берег. Тоді язичники усікли святих мечем. Разом зі святими лікарями були замучені їх брати Леонтій, Анфим і Євтропій. Преподобномученик Андрій, архієпископ Крицький, жив в середині 8 століття під час царювання імператора-іконоборця Костянтина Копроніма, який під страхом смерті наказав християнам прибрати святі ікони з храмів і будинків. Віруючі, які безбоязно сповідували вшанування святих ікон, були заточені в темниці. Коли преподобний Андрій почув, що імператор садить до в'язниць не злодів і розбійників, а доброчесних і побожних християн, то прийшов до Константинополя і всенародно в храмі святого мученика Маманта викрив єретика в переслідуванні на справжню віру. На виправдання імператор сказав, що нерозумно віддавати честь дереву і фармам. На це преподобний відповів, що той, хто страждає за святі ікони, страждає за Христа, а хто ображає ікону, на якій зображений Христос, ображає самого Христа. Розлючений імператор Костянтин наказав мучити святого Андрія. По дорозі до місця страти святий мученик Христовий відійшов до Господа.